Ніні Володимирівні 78 років. На пенсії вона веде активний спосіб життя. Відвідує лекції, театри та розважальні заходи. Цього разу вирішила долучитися до проєкту «Тиждень дорослого стажера». З 2 по 6 березня пані Ніна спробує себе у новому фасі. Я взагалі інженер, займалася вже інженерними професіями, тому я, звісно, хотіла щось відлічне від нього. От я узнала, що є в проєкті продажа білья. Я завжди любила хороше білье, тому мені це дуже цікаво. Яку білизну продаватиме – постільну чи нижню – стажерка поки що не знає. Але каже, подобається і та, й інша. Більше того, Ніна Володимирівна готова скласти гідну конкуренцію молодим консультантам. Таких, як вона, активних пенсіонерів у проєкті чимало. Заявку до участі подали аж 40 охочих. Наразі в нас 15 вакансій, то ми на ці 15 вакансій відібрали 15 стажерів. Акцент ми робили на людей 70+. Прийшли люди 1937 року народження. Ми були в шоці. 1941 рік народження. Я кажу, ми мурашки по шкірі, це просто дивовижно. Ми хочемо розрушити стереотип о некомпетентності, непрофесіоналізмі людей старшого возрасту. Серед новоспечених стажерів 13 жінок і лише 2 чоловіків. Їм усім підібрали вакансії до вподоби. Це флорист, це піар-менеджер, це бариста, консультант по стилю, це майстер на СТО «Мерседес», це карамельє. Многие обіцяють роботодателі, що якщо стажер буде проявляти ініціативу, відповідальність, хорошо себе проявляти вот, з точки зрения професіоналізму, вони їх розглядають навіть як на постійну роботу. Ті люди поважного віку, що подали заявки, але не потрапили у проєкт, іще матимуть таку нагоду. Наступний тиждень дорослого стажера, ймовірно, проведуть ближче до літа. Ми сподіваємося, що буде 2 хвиля проєкту, де ми залучимо вже десь від 50 до 60 років більш молодший вік. 9 канал також долучається до цієї ініціативи, і вже з 2 березня я стану кураторкою оцієї прекрасної пані Лідії. Розкажіть, чому обрали саме журналістику? Журналістика мені завжди нравилась, испытывала какую-то подсознательную тягу, даже в молодості хотела поступати на факультет журналістики, но в последний момент чего-то как-то испугалась. Ну, тепер маєте нагоду, власне, спробувати вже в ширшому сенсі себе як журналіста. Отже, за подальшими досягненнями пані Лідії дивіться у наступних випусках. Юлія Бублик, Тарас Іванов, новини 9 каналу.